То їздив я сам і до Києва, до Москви. То якраз був туди, коли грузи побили там лопатками людей. То я на панахиду правив за тих побитих. От то грузини підходили, мені дякували. Ото я буду пам'ятати. Гайте, що я там молебен правив, а потім, може, за грузинських побитих людей я правив панахиду, то багато грузин прийшли до цього, цілували руки. От то, бачите, але яка дата, не пам'ятаю, тільки що пам'ятаю, що я правив за, може, побитих грузин, може, тих людей невинних. Ну і фактично, бачите, потім вони йшли на стадіон, знаєте, може, ще синьо-жовтий прапор, всі ми йшли. Ну і туди, на тому стадіоні, може, там, може, сказав, може, хтось там з наших, може, чи Хмара, може, що ми приїхали, вашу організацію католицької церкви. Може, хто за те, щоб вашу легалізацію церкви на Україні дати? Може, ну та я дві руки піднімав, подумав. А потім хто проти? Два. Бачите, якби мені хтось говорив, бачите, що в Москві тільки два на 60 тисяч, два проти, я б сказав, то неправда, а я сам свідок. То, знаєте, тому, дорогі мої, може, я можу посвідчити, що на тим стадіоні було до 60 тисяч людей, всі за, а два було тільки проти, щоб не дати католицької церкви на Україні. Який то рік був? Знаєте, то десь 89-й, десь так. От. А хто ще з священиків з вами був? Туди не з когось знаю, що був. Ну, і того, що вбили. Чекайте, як він. Лесю, так. Ну, а було багато людей, знаєте, з Івано-Франківська, з Львівської області, багато людей було. Майже то до 80 чоловік. І потім ночував, майже Хмари, я ночував. Знаєте. То там вже правив Службу Божу душі. Він вже до мене до сповіди ходив, на Службу Божу причастя і приймав. От. То там, знаєте, і на лишках, на підлозі спали. І майже, дорогі мої, всі, може, яка сповідалися, причалися. Я правив там, його, де він на квартирі був, що, може, там, в Москві, може, то я правив Службу Божу. А вже на тій площі, може, ну, то там тільки молебени. Слово Боже, боялися правити, щоб часом, знаєте, КГБ, яка не обезчестила, щоб не ховати. Слово Боже, боялися правити. Молебени, акафісти, ото, і з пісні. О. Ну, панахиду, то я ото, пам'ятаю, то треба було подивитися, коли ти в Грузії, може, там побили. Ото то якраз я туди був після того. От. То було літом, от. Я то знаю. А десь 50-89 рік, певний.